Друзі, всім привіт! Ви на каналі, де ми спілкуємося про моноколесо, про електротранспорт, про теми, котрі так чи інакше пов'язані між собою. І якщо ви з цієї касти людей, котрі взагалі не розуміють українську мову, ви можете натиснути шестерню таку налаштування і обрати там субтитри, включити субтитри тією мовою, котра вам до вподоби. Англійська, казахська, білоруська чи там турецька, там майже є будь-яка. Сьогодні поспілкуємось про таку тему, чому моноколесо не для дальняків. Під фразою «дальняк» я маю на увазі якийсь великий кілометраж, там, наприклад, 200, 300, 400, 500 кілометрів. Там, з Києва, наприклад, до Одеси. Або з Києва, наприклад, до Житомира, там, до Чернівців, до Карпат або до Львова. Я знаю, що є такі райдери, котрі подорожують багато і далеко. Я навіть українських таких райдерів бачив в Ютубі. Але сьогодні все-таки більше про мінуси. І не забувайте, якщо ви хочете підтримати канал, підтримати мене, підтримати бажання знімати нові відоси, то ви знаєте, що зробити. Палець вверх, якийсь фідбек і підписка. І так, чому моноколесо не для дальняків? Перше, це дуже нудно. Так кажуть деякі райдери. І ви знаєте, це не тільки касається моноколеса, це касається автівки. Тобто, якщо ви їдете, наприклад, там з України, з Києва, там кудись в Австрію, в Альпи, то більшу частину дороги, шляху ви будете їхати по автобану. Це 130 км за годину, там більше, менше. Але більша частина цього шляху – це просто тупо автобан. Ніяких вам видів, ніяких вам гір, Альп. І тому це не те, що сумно, це нудно. Ніяких пейзажів, ніяких водойм або екшену. Для будь-якого райдера, я гадаю, що ви зі мною погодитесь, будь-то велосипедист, моноколісник, електросамокатник, він вилазить, якщо це не дім робота, він вилазить на покатухи для того, щоб отримати якесь задоволення. Що райдер під час покатух отримує від чого задоволення? Це якісь різкі розгони, це маневрування, це якісь пейзажі, якісь нові місця, де він в житті сам не побуває, якщо його туди не відвезуть. Найбільше вражень він отримує від краєвидів місцевості, від того, що його оточує під час руху. А коли ти їдеш на дальняк, коли ти тупо стоїш годину, 2, 3, просто на колесі, в одному положенні, дивишся на 30 метрів перед собою, щоб, не дай Боже, в'їхати в якусь яму, дивишся на асфальт, котрий через 100 метрів, через кілометр, через 2 кілометри взагалі не змінюється, то це досить явище нецікаве. Більш того, під час твого руху ти повинен не просто дивитися на асфальт, а ще контролювати дорожню обстановку. Щоб тебе фура не збила, щоб олень якийсь не вибіг на дорогу. Все це треба дивитись. Чому моноколесо не для дальняків? Пункт 2. І він насправді випливає з першого пункту, бо який би ідеальний асфальт не був, їхати просто суперменом в одній позі, навіть якщо робити нічого і швидкість у вас 70+, годину, 2, 3, і у вас починає затікати ступні, шия, спина, ноги, руки, голова, мозок. І, мабуть, саме в цьому випадку краще, якщо є можливість, обирати шляхи не по ідеальній рівні поверхні, а по якійсь ґрунтівці або бездоріжжю, де все-таки ви будете намагатися різними м'язами вашого тіла контролювати моноколесо. Багато хто їздить сидячи, скажуть, що слухай, вирішується просто отак от, на раз-два. Ставиться сидушка і ніякі ступні вже не затікають.
Але навіть в цьому випадку є свої мінуси. Не кожне колесо пристосовано до сидіння на ньому. Наприклад, КС-18L взагалі-то не пристосовано без дороботки, да, до опрацювання пластинами металевими і просто банально там сісти нікуди. Більш того, коли ви сидите на моноколесі, ви понижуєте ваш зріст, ви робитесь більш маленькою людиною, і на дорозі вас з меншою вирогідністю зможуть побачити автомобілісти. І наступний пункт, чому моноколесо не для дальняків, це небезпечно. Іноді це смертельно небезпечно. І декілька уточнень. Це може бути перегрів, це може бути якийсь просто продав, це може бути будь-що з електронікою, котре колесо вам скаже «Привіт, асфальт». І це може статися далеко не на граничних швидкостях, а на менших, ніж ваша максималка. Для моноколеса, якщо воно відключається, то це небезпечно не тільки для вас, а для тих, хто їде поруч або ззаду. Я маю на увазі автомобіль. На відміну від двохколісних або чотирьохколісних транспортних засобів, моноколесо, як би ми не вважали його дуже міцним горішком, але воно менш стійке при потраплянні в якісь вибоїни, в якусь яму, в якісь нерівності на поверхні. Це теж небезпечно. Якщо казати про трасу, якщо казати про якісь дороги на дві полоси, то якщо навіть ви рухаєтесь по узбіччю в метрі або в 2 метрах від головної смуги, то проїжджаюча поряд фура може просто вітром знести вас кудись в кювет. Це перевірено. Не тільки на моноколесі, а на велосипеді і на інших транспортних засобах. Якщо сюди ще додати, наприклад, той факт, що дорога не завжди має узбіччя, а на якісь мости, естакади, то вам буде треба в'їжджати в першу смугу, а це теж небезпечно. На мій погляд, головна проблема пече, якщо не казати про ями, котрі іноді виправляються, іноді латають, іноді роблять ямковий ремонт, але напливи на асфальті від фур, котрі в плюс 40, просто по 50 тонн видавлюють асфальт якимись такими пагорбами, це для мене, я не знаю як для вас, для мене це просто страх. І коли я рухаюсь на велосипеді, коли я рухаюсь на моноколесі. Просто ви, заїжджаючи на цей пагорб, можете з нього трохи впасти. І тоді ви будете летіти не вперед, не назад, а вліво чи вправо. А тут вже питання, куди краще? Вліво, де рухаються автомобілі, чи вправо, де може бути якийсь відбійник. Гадаю, вам не треба розповідати, що справа на тому ж узбіччі, на тій ж першій смузі може бути пісок, може бути земля. Пісок то теж не дуже до вподоби багатьом райдерам. Якісь куски від автомобілів, якийсь пластик, якийсь бампер, може це все там кусками лежати роками. Чому багато ДТП з участю електротранспорту? Тому що багато водіїв просто мізком не усвідомлюють той фактор, що велосипедист, котрий їде за 100 метрів до перехрестя, куди автомобіліст виїжджає, він рухається не 10 км за годину, а 60, наприклад, кур'єр. Четверте, по дорогах міжміських, або можна назвати їх там магістралі якісь, бажано їхати зі швидкістю, мабуть, кілометрів так 90. Якщо для міста будь-який моноколісник, котрий рухається там 30, 40, 50 км за годину, це плюс-мінус нормально, бо в місті, наприклад, в Києві, обмеження 50 км за годину, плюс 20, це таке. Тобто плюс-мінус всі рухаються, ви в місті рухаєтесь з потоком автомобілів. А за містом автівки починають 90 плюс. А якщо є відбийник або розділ, то це 110 плюс 20. Да? Тобто, щоб рухатися в потоці, якщо це так можна назвати, на більш
безпечній швидкості, і в цьому випадку я кажу не про меншу швидкість, а про більшу швидкість. Тобто, якщо ви на ПЧ будете рухатися зі швидкістю 15 км за годину або 20, це куди небезпечніше, ніж рухатися 50+. Але навіть в цьому випадку, якщо казати про КС-18Л, наприклад, да, обмеження, верхнє обмеження 50 км за годину, але це при 100% заряді акума. Якщо в мене залишиться там 30%, да, або 40%, це вже не буде 50 км за годину, це буде менше. Це буде 45 або 40, а потім 30, а потім 20. Тому, якщо це за містом, да, дальняк, то виходить, що, щоб рухатися зі швидкістю, наприклад, 50 км за годину, вам треба кожні там, не знаю, там 30, 40, 50 км зупинятися, заряджати колесо не тому, що воно розрядилося, а то, щоб підтримувати максимальну швидкість. І якщо в місті люди якось більш-менш нормально реагують на прохання підзарядити там телефон, підзарядити моноколесо або самокат, то за містом, в якомусь селі, може, да, ПГТ, реакція може бути досить незвична. 5-й пункт, чому на моноколесі опасні дальняки, це погані погодні умови. З одного боку, якщо ти велосипедист, ти рухаєшся, наприклад, 10-15 км за годину, то більш-менш ти контролюєш свій рух. А ось на моноколесі, якщо навіть відкинути гідроізоляцію, там, т.д. і т.п., то рухаючись навіть в дощовику на швидкості 40+, 50+, на слизькій дорозі, та не завжди на автомобілі дуже безпечно рухатися по слизькій дорозі. Бо є навіть таке поняття, російською це аквапланірування. Тобто, коли автомобіль, якщо так можна сказати, злітає над поверхнею дороги і перестає фіксуватися колесами за асфальт. Це дощ. А якщо сильний вітер? Я гадаю, що кожен райдер, кожен з вас стикався з тим, коли ви виїжджаєте або пересуваєтесь, і це я кажу не про фури, ви пересуваєтесь або по мосту, або десь на вулиці, і дує сильний вітер. Комфорта мало. І це в місті. Це коли ви можете заскочити в міський транспорт і бути вже на роботі або вдома. А якщо це за містом, це дальняк якийсь на трасі, що робити? Розбивати палатку, стояти вдоль узбіччя? Не варіант. І 6-й тезіс, чому моноколеса не для дальняків, це сам факт логіки. Тобто, якщо ви дивитесь на моноколесо як розвага, встав, виїхав, покатався, вернувся, то логічніше сісти кудись в поїзд або в літак, добратися до того міста, куди ви планували, 200, 300, 400, 500 кілометрів, або автобус, або маршрутка, і там вже кататися. Але, звичайно, якщо ваш шлях пролягає через якісь красиві краєвиди, через озера, ріки, гори, там якісь паралельні дороги, а не автобани, тоді питання знімається. Друзі, ось коротенько, чому моноколесо не для дальняків. Це виключно мої думки. Ви з ними можете погодитись, ви з ними можете не погодитись. Дуже важливо почути від вас фідбек. Може хтось з вас вже їздив дальняки, скільки кілометрів для вас був би дальняк, може для когось 100 кілометрів, для когось 1000 кілометрів. І як взагалі ви дивитесь на це дійство. По традиції 3 прохання, котрі я оголошую в кожному відосі. Це палець вверх або вниз, щоб розуміти, що вам сподобалось або не сподобалось. Це якийсь фідбек по темі або не по темі. Якщо не по темі, просто напишіть слово андатра, щоб я розумів, що є якийсь діалог. І підписка, якщо тема моноколеса вам актуальна та цікава. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока.